Ну і взагалі, які існують ці вибухонебезпечні предмети, як їх розпізнати і що робити з небезпечною знахідкою? Вибухотехніки вже розповідали про це київським школярам. Також ця акція приурочена до Міжнародного дня освіти з питань мінної безпеки. Ці знання дуже необхідно опанувати українцям, бо в умовах повномасштабної війни загроза натрапити на нерозірваний снаряд дуже і дуже висока. Чого навчили школярів, розпитаємо нашу кореспондентку Лідію Середу, яка була на цьому тренінгу. Лідо, вітаю. Отже, як цей тренінг проходив? І головне, що діти казали. Власне, Катю, сьогодні київським школярам пояснювали про те, що нерозірвані снаряди, міни – це ті сліди, які залишає по собі повномасштабна війна, яка дотепер триває в Україні. І такі небезпечні пастки окупанти залишають там, де тривали бої, і на тих територіях, які були ними захоплені. Отож, сьогодні говорилося про те, що Україна нині є найбільш замінованою країною світу, адже 180 тисяч квадратних кілометрів нині всіяні різноманітними нерозірваними снарядами, мінами та навіть саморобною вибухівкою, яку московити залишають абсолютно в несподіваних місцях. Це можуть бути громадські місця, навіть публічні площі. Можуть бути позиції, які вони полишили, втікаючи від ЗСУ, або навіть в домівки українців, які ті розграбували, але вирішили нашкодити українцям, аби просто завдати такої непоправної шкоди. І отже, сьогодні київським школярам пояснювали, як відрізнити вибухівку, що робити, коли тільки її помітили, і пояснили такі три золоті правила поводження із вибухівкою. Отож, що це за правила і яких ще навичок здобули школярі, давайте слухати від них. Сьогодні я навчилася розлічати міни та як з ними поводити, правила безпеки. А тобі зустрічалися, можливо, такі вибухонебезпечні предмети десь? Поки що, слава Богу, ні. А то що потрібно робити, якщо ти там його побачиш? Не підходити, не чіпати та дзвонити у 101. Краще бути обережними і не гуляти по замінованим місцям. Саме так, не підходити, не чіпати і одразу телефонувати на 101, а саме до рятувальників, адже, як ви пояснили, вибухотехніки сьогодні немає безпечної відстані із вибухонебезпечним предметом, адже що далі, то потрібно триматися від нього. І розповіли сьогодні сам процес, як можуть залишати вибухівку, адже під час російського обстрілу 20% снарядів, які випускають вороги по Україні, залишаються нерозірваними і можуть залишатися в землі, становлячи потенційну загрозу, і можуть вибухнути в будь-який момент. Тож не потрібно до них підходити. І знаючи базові правила, як поводитися із вибухівкою, це може врятувати життя і не буде тієї непоправної шкоди, яку може, власне, завдати вибухівка. Також говорили сьогодні про те, що і дотепер на території України знаходять боєприпаси часів Другої світової війни. А зважаючи на те, що досі триває повномасштабна війна, територія України, на жаль, є дуже сильно замінованою на ті території, де тривали бойові дії, і на один рік війни знадобиться щонайменше 10 років розмінування. Отож, щоб зробити територію України безпечною там, де, власне, зараз гаряче, потрібно близько сотні років. Отож, докладніше про це я пропоную послухати. Саперам знадобиться принаймні 90-100 років для того, щоб вся територія України знову повністю була для нас безпечною, як це було до початку бойових дій у 2014 році. Сапери зараз працюють на деокупованих територіях, але, на жаль, площа все ще велика замінована. Зараз цей процес трохи прискориться завдяки тому, що західні партнери передають нам саме техніку спеціально для розмінування. Вона значно пришвидшує, по-перше, темпи розмінування, а по-друге, це безпечніше з точки зору оператора, більш захищені. Отож, дійсно, робота саперів продовжується там, де це можливо, і вони ретельно прочісують у ці ділянки, аби зробити їх безпечними для українців. Утім, все одно вибухотехніки закликають українців бути обачними і вивчати ці базові правила, аби вберегти себе і залишитися неушкодженими. І, власне, ці правила сьогодні пояснювали і київським школярам, принаймні
з того, що вони нам розповіли, то опанували базові навички і знають, що не можна в будь-якому разі підходити до вибухівки, чіпати її і знають, кому телефонувати в такому разі. Катю. Дякую дуже тобі, Лідо. Ліда Середюк, кореспондентка «П'ятого», розповідала нам про те, як київським школярам розповідали про мінну безпеку. І от, ну, особисто мене вразили слова представниці Асоціації саперів України про те, що на повне розмінування території України знадобиться від 90 до 100 років. Ну, іншої теми. Собор в Хмельницькому, де священнослужитель Московського патріархату і віряни побили військового, офіційно перейшов до Православної церкви України. Як повідомила кореспондентка «П'ятого» Анастасія Збродова, рішення про припинення права на користування землею на території Свято-Покровського кафедрального собору ухвалили одноголосно на позачерговій сесії Хмельницької міськради. Ну і також депутати проголосували за дострокове припинення договорів оренди землі з настоятелями 11 храмів УПЦ МП. В подальшому ці церкви перейдуть до Православної церкви України, і тоді право на користування землею передадуть новим релігійним громадам. Також позачергова сесія відбулася в Хмельницькій облраді, де депутати проголосували за заборону діяльності УПЦ МП на території регіону. Напередодні в храмах Московського патріархату працівники СБУ вилучили проросійську літературу. Велика кількість літератури, вона випущена в основному до 2012 року. Руська ідеологія, руський мір, руська правда, Росія перед вторим пришествием і купа-купа такого подібного. Тобто, і це насправді хочу відмітити, що та література, яку навіть не приховували, вона була нормальною в очах священнослужителів, які там власне перебували. Тобто вся нова література, в тому числі зразки газет, наприклад, там не була знайдена. Я так розумію, що вона була вже забрана з того місця безпосередньо. Сьогодні ми скасували право постійного користування у 13 земельних ділянках. Це ті земельні ділянки, на яких розташовані споруди УПЦ МП. Я попередньо анонсував, що маємо понад 20 земельних ділянок. Ну, але, власне, частині земельних ділянок, там інша історія, 6 земельних ділянок є в приватній власності. Міська рада не має жодних повноважень стосовно прийняття рішень по них. 3 земельних ділянки ми право постійного користування припинили раніше. Комісія Мінкульту сьогодні продовжить роботу на території Києво-Печерської лаври. І про це члени комісії повідомили «П'ятому каналу». В заповіднику 2 міжвідомчі комісії. Одна спостерігає, чи належним чином користувалися музейними артефактами представники чоловічого монастиря УПЦ МП. Результати мають повідомити за кілька тижнів. І напередодні ж намагалась працювати інша комісія від Мінкульту. Вона має почати прийом майна від монастиря, але перевіряльників до об'єкта знову не пустили. Майже всі об'єкти були зачинені. Сьогодні, в другій половині дня, ці фахівці спробують знову почати свою роботу. Зранку кількасот вірян зібралися в заповіднику на службу «Просто неба». Традиційно прийшли і активісти. Анонсували, що все більше їхніх однодумців буде збиратись на території Києво-Печерської лаври. І буде це близько до 17-ї години. В них буде і акція своя. Не минулося без інцидентів. Чоловік у військовій формі, схожий на однострій ЗСУ, погрожував застосувати вибухівку. Моя позиція жорстка і принципіальна. Вигнать московський дух. Оту термоядерна бомба, яка зараз зарветься. Я запитав, що таке, він каже, це в мене лампочка. Він в руці, я бачу, що був брелок. Ну, далі працівники поліції з'ясують, що насправді. Ну і нагадую вам, що якщо ви теж хочете бачити наживо, що відбувається на території Києво-Печерської лаври, заходьте на YouTube «П'ятого каналу», там є стрім окремий, працюють мої колеги із залізною нервовою системою, повірте мені. Ви можете подивитися і самі переконатися, що там прям треба мати залізні нерви. Ну і нагадую, що ми транслюємо те, що відбувається на території Києво-Печерської лаври практично цілий день, тому маєте час, маєте бажання, заходьте і дивіться. В часі новин на цьому поки що вся інформація. Ви залишайтеся з «П'ятим» далі. За кілька хвилин ми переходимо до марафону.